вас на телеканалі Z. У студії для вас працює Дар'я Сімутіна. Підсумовуємо день. Навіки у пам'яті у Запоріжжі відбувся мітинг до Дня Гідності та Свободи. Пересування із комфортом у Запоріжжі запустили соціальне таксі для дітей із інвалідністю. Використовуватися цією услугою можна 3 рази в місяць. Поділитися найважливішим, студенти одного із запорізьких вишів на день стали донорами. Ця кров, вона потім піде для людей, які дійсно її потребують. Навіки у пам'яті, назавжди в серцях. У Запоріжжі відбувся мітинг з нагоди Дня Гідності та Свободи. На заході згадували усіх, хто віддав своє життя під час знакових подій в новітній історії України. Від помаранчевої революції до революції гідності. На ньому побувала наша Вікторія Біла. Лебеді, яким перебили крила. Саме з цими птахами порівнюють українських захисників Олена Луц та Денис Алтухов. Тому присвятили пісню загиблим героям України. Взагалі ця пісня є як реквієм, як піснею пам'яті для тих людей, які загинули, які віддали своє життя заради нас, заради нашого майбутнього. Ми після цих подій одразу як почули цю пісню, вона нам дуже сподобалась, ми її послухали і одразу ж вивчили. Гідність – це частинка нашого менталітету, це частина нашої свободи. Для людини, для українця гідність – це його свобода. За свободу України і свого рідного Запоріжжя боровся і Дмитро Харьков. Каже, вистояв помаранчеву революцію. Також був на Майдані у Києві і у Запоріжжі. Згадує про драматичні моменти. Найнебезпечніших моментів насправді було достатньо, але я думаю, що так як ми знаходимося на Запорізькому майдані, всі ви згадаєте так звану спробу штурму Запорізької обласної адміністрації, яка за моєю спиною. Тобто там були певні протистояння, ввечері була зачистка. 2014 рік я створив і очолював Запорізьку самооборону майдану, так само приймав участь у певних діях на Київському майдані. За традицією, героїзм та відвагу загиблих учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання. До одноіменного меморіалу поклали сотні квітів. Небесна сотня вічно буде живою в наших серцях, в пам'яті наших потомків. Але це все не закінчилось просто майданом. У нас почались нові виклики, збройне захоплення наших територій. І на сьогоднішній день наші хлопці зі зброєю в руках захищають ті досягнення Майдану, які робили ми всі. Сотні тисяч українців вийшли на вулиці не тільки Києва, а й своїх міст, в тому числі і міста Запоріжжя, для того, щоб відстоювати та захистити свою волю, прагнення до європейського вибору та захистити взагалі національний інтерес України. До мітингу долучилось і молоде покоління. Їм вже відомо, якою є ціна вільної та незалежної держави. Вікторія Біла, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Снігоприбиральна техніка КП «Луаш» повністю готова до зими. Наразі наслідки негоди можуть ліквідувати майже 100 автівок. Це машини для розчищення снігу, розкидачі піску, а також техніка для прибирання доріг як вітчизняного, так і закордонного виробництва. Детальніше про підготовку шляховиків до зими розповість Анна Крамаренко. Ось ця техніка працюватиме на запорізьких дорогах взимку. Деякі з машин придбані торік. В цьому ж році підприємство закупило обладнання для механічного прибирання снігу та щітки для прибирання відсіву. Прибиратиме сніг і відсів на шляхах міста і ось цей навантажувач. Машина неплоха, дуже мощна, економна. Производяться роботи погрузочні, там будівельний мусор, потім відсів. На зиму производяться приготовлення соляної смісі, погрузка відсіву. В необхідній кількості підприємство придбало і посипальні матеріали. Це близько 4 тисяч тонн солі та 370 тисяч тонн відсіву. Паливно-мастильних матеріалів для роботи техніки теж вистачає, зазначають у КП. Підготовились практично до кінця цієї зими. Тобто збоїв по роботі нету і не буде. Тому, я думаю, ми зиму пройдемо. І
не будет никакого дискомфорта в передвижении транспорта у жителей города. До роботи взимку наразі готові 92 машини, проте цього недостатньо, кажуть на підприємстві. Аби розчищати дороги швидше, техніки необхідно в кілька разів більше. Согласно нормативу, необхідно убирати 4 до 4 часов. У нас це буде відбуватися більш длительний період. Чому? Ну, на сьогоднішній день недостатнє фінансування. Ну, ми обращаємо на дану проблематику внимание і постепенно парк обновляється. Поповнити парк снігоприбиральною технікою ЛУАШ планує в наступному році, а до кінця нинішнього в планах придбання роторного обладнання для прибирання снігу. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал Z. Близько 3,5 тисяч запорізьких дітей мають інвалідність. Значна частина з них має проблеми із опорно-руховим апаратом, що ускладнює пересування містом. Аби полегшити життя малечі та їх родин, у Запоріжжі запустили так зване соціальне таксі, яке буде безкоштовно перевозити дітей. Докладніше про те, як скористатися послугою, сюжеті Катерини Ганджі. Ось так виглядає соціальне таксі. На вигляд це звичайна автівка, проте всередині вона обладнана підйомником, спеціальними кріпленнями та поручнями для людей, які пересуваються на інвалідних візках. Послугу можна замовити, аби дістатися до лікарні або реабілітаційного центру. Щоб скористатися нею вперше, потрібно звернутися до відділення соціальної реабілітації дітей з інвалідністю за місцем проживання та оформити відповідну заяву. Собрать минимальный перечень документов, индивидуальную программу реабилитации, копию свидетельства об инвалидности ребенка, свидетельство о рождении. И все, в течение 3 дней уже можно отрабатывать с диспетчером, когда, что получать услугу. Воспользоваться этой услугой можно 3 раза в месяц, вот, не более чем на 100 километров. В пределах города Запорожья. Після того, як усі документи готові, необхідно повідомити диспетчера служби про дату поїздки та на котру годину потрібен автомобіль. Проте робити це необхідно за 3 дні, аби у центрі соцобслуговування сформували графік виїздів. Я смотрю, якщо не задействован один какой-то автомобиль у меня по графіку, вони теж в районі теж можуть працювати на підвозі діток, колясочників. Якщо є машинка, я вам время, я потім перезваниваю вам, уточняю, ну, не передумали ви, не відміняєте ли. Найближчі декілька місяців проєкт соціального таксі буде працювати у тестовому режимі. Перевозити дітей будуть 2 автомобілі, які вміщують по 2 пасажира на інвалідних візках та до 4 людей, які їх супроводжують. Територіальному центру поставлена задача розібратися з цим дуже плотно, щоб графік роботи не збивався і був доступен і захватував максимальне кількість діток. Ну і, звісно, людям просьба віднестись к этому теж по-хазяйськи, тобто так формувати своє час, щоб машини могли як можна більше діток і услуг охватити. У майбутньому автопарк служби планують розширити відповідно до потреб запоріжців. Катерина Ганжа, Юрій Поворознюк, телеканал Z. З початку року у Запоріжжі сталося 275 ДТП за участі громадського транспорту. Такі дані озвучили поліцейські. За їхніми словами, найчастіше причинами аварії стають неуважність за кермом, перевищення швидкості та небезпечне маневрування. Аби дисциплінувати водіїв, з цього дня патрульні почнуть чергувати у години пік на найбільш завантажених та аварійних дорогах міста. Окрім цього, і надалі будуть проводити перевірки технічного стану транспорту. В свою чергу, водії маршруток та автобусів повинні перед виходом у рейс щоденно проходити медогляд. Обстеження кермувальника має забезпечити автотранспортне підприємство, і таким чином хочуть дисциплінувати водіїв, адже саме від них залежить безпека пасажирів. Сервіс у нас, відповідно, має повищатися. Водителі, люди, повинні бути інструктовані перед виїздом, проверяться їх состояние здоров'я. Водители маршруток нарушают, в часы пик возят большее количество пассажиров, чем предусмотрено. В случае попадания данного транспортного средства в дорожно-транспортное происшествие, вероятность, что люди пострадают, увеличивается во много раз. Также увеличивается вероятность получения ими
скажем так, более серьезных травм. Присутність поліцейського наряду, сама присутність вже дає можливість дисциплінувати нашим легковикам, і автобуси у нас вільно рухаються по своїм маршрутам. А далі до інших подій в регіоні. В ДТП у Вільнянському районі загинули дві жінки, ще троє чоловіків отримали травми. Аварія сталася у селі Михайло Лукашева. Там зіткнулися дві легкові автівки. Пасажирки обох машин загинули на місці. Водіїв та ще одного пасажира з травмами забрали у лікарню. У Вознесенівському районі правоохоронці затримали чоловіків, яких підозрюють у серійних крадіжках. Вони залазили у чужі квартири та викрадали майно. Зловмисників спіймали на гарячому. У них вилучили 90 тисяч гривень, техніку та ювелірні вироби. Чоловікам загрожує від 3 до 6 років ув'язнення. На вулиці Каховській водій легковика збив 14-річного хлопця. За інформацією поліцейських, дитина раптово вибігла на пішохідний перехід. Постраждалого забрали до лікарні, відкрито кримінальне провадження. Соціальне таксі для дітей з інвалідністю, підготовка техніки до зими та смертельна аварія. Такі новини були у першій частині нашого випуску. Попереду ще чимало інформації. Залишайтеся з нами. Поділитися найважливішим. Студенти одного з запорізьких вишів на день стали донорами. Ця кров, вона потім піде для людей, які дійсно її потребують. Замість оцінок – рекомендації. Як навчаються першочки за програмою нової української школи. Вражаючі стрічки. У місті стартував 14-й фестиваль нового грузинського кіно. Сучасний будинок з власною керуючою компанією та 184 новенькі квартири з автономною системою опалення. Ось основні переваги нового житлового комплексу, який хочуть побудувати у Бородинському мікрорайоні. Як виглядатиме комплекс, представники забудовника розповіли на презентації. Комплекс матиме 4 секції по 8 поверхів. Квартири будуть оснащені автономним опаленням, протизламними замками, енергозберігаючим склом. На території комплексу буде розташований дитячий майданчик та облаштована зона паркування. Мы берем на себя ответственность не только построить дом, да, не только подключить коммуникации и ввести в эксплуатацию, но и берем на себя ответственность за последующее обслуживание этого всего живого организма. Представники забудовника також наголосили, для початку робіт мають усі необхідні документи. Саме дозвіл на забудову, необхідний пакет документів для підведення газу, води та світла. Загалом розпочати будівництво планують за 2 місяці. Триватиме воно понад 2 роки. Хотел бы сказать, что несмотря на то, что строительство с юридической точки зрения в Украине, конечно, дело непростое, но нашей компании изучены все нормы и требования отечественного законодательства. Мы действуем четко в правовом поле. Поділитися найважливішим. Студенти Запорізького національного університету на день стали донорами, аби поповнити запаси крові медзакладів. Для участі в такій акції зареєструвалося більше сотні студентів вишу. Ілона Скидан продовжить. Зранку в гуртожитку номер 3 зібрали студенти Запорізького національного університету. Прийшли, аби здати кров. Спочатку реєструються та проходять спеціальну комісію. Их проверяют по базе данных, там они предварительно сдают гемоглобин, печеночные пробы, это ЛТ у нас предварительно, врач осматривает, меряет давление, то есть опрашивает. Після донори п'ють чорний солодкий чай, аби краще почувати себе після процедури забору матеріалу, та йдуть здавати кров. За словами студентів, подібні акції важливі, адже таким чином можна врятувати чиєсь життя. Якщо це вже якимось чином організовується, то треба сказати, що це дуже важливо для суспільства і взагалі для нашої країни, тому що ця кров, вона потім піде для людей, які дійсно її потребують. І таким чином я, як донор, я можу почувати себе причасним до цього загального процесу, я буду розуміти, що я важлива частина суспільства. Серед донорів і Микита Троянський. Хлопець – учасник студентського проєкту «Одна кров». Каже, їхня команда може здати плазму навіть для тих, хто знаходиться в іншому місці. Ми, виходить, ну, при першій же можливості, якщо ми бачимо десь варіанти, або, як я вже сказав, можливості, ми допомагаємо з задачею з донорства крові. В чому особливість цього проєкту, якщо, наприклад, чоловік, якому потрібна кров, знаходиться в іншому місті, а ми, ну, я зараз на даний момент в Запорожжі, то ми, виходить, можемо просто приїхати з будь-якого місця, в будь-яке час і допомогти чоловіку.
Фахівці кажуть, зараз охочих бути донорами небагато, тому сподіваються, що завдяки такій акції студенти ЗНУ поповнять запаси безцінної рідини на деякий час. Ілона Скидан, Дмитро Драгунов, телеканал ЗЕТ. Портфоліо досягнень замість табелю, а ще відсутність оцінок у щоденниках та звичних уроків по 45 хвилин. Першокласники вже відчули на собі, яка вона – нова українська школа. Тож старанно навчається за новою системою і заробляють не бали, а рекомендації. Вікторія Біла знає більше. Зміна діяльності кожні 5 хвилин, рухливі ігри та місце відпочинку. Саме так зараз виглядає частина класів у 31-й гімназії. Коридор переобладнали у декілька зон, де малеча зможе не лише дізнати щось нове, а й погратись у навчальні та розвиваючі ігри на килимах. Дітям така система прийшлась до душі. Вам подобається у школі? Ховати щоденники від батьків дітям тепер не треба також. Наразі у кожного першачка є ось таке свідоцтво досягнень. Поганих оцінок там бути не може, є лише рекомендації батькам. Наприклад, демонструє помітний прогрес, має значні успіхи, досягає результату за допомогою вчителя чи потребує значної уваги та допомоги. Система оцінювання змінилася з бальної на вербальну. Ми не оцінюємо дітей за бальною системою, а визначаємо рівень їх досягнень. На батьківській зборах ми ознайомили батьків з першою частиною свідоцтва досягнення, де вони визначили, який рівень досягнення у їх дитини, порівняли зі своїми, скажімо так, відмітками. Практичні навички дітей зберігають у спеціальних портфоліо, які діти заповнюють разом з батьками та вчителями. Тут є особисті дані школяра, малюнки його родини, мрії та творчі досягнення. У кожної дитини є портфоліо. Ми завели ось таке портфоліо. Вони з батьками почали його заповнювати. І будуть наповнювати і заповнювати протягом 4 років. Ну, дитина тут виставляє свої фотографії, пише, що вона вміє, свою сім'ю зображає, друзів. Також у нас є у кожного учня папка досягнень, в яких ми збираємо, прикріплюємо свідоцтво і досягнення дітей з математики, роботи, які вони виконують, з читання. Батьки приходять, ознайомлюються. Окрім відсутності оцінок, у першачків немає і домашніх завдань. Завдяки таким змінам, впевнені педагоги, школярам буде легше перейти з дитячого садочка до першого класу. Вікторія Біла, Владислав Ващенко, телеканал ЗЕТ. У кінотеатрі Довженка стартував 14-й фестиваль нового грузинського кіно. Глядачам пропонують переглянути фільми відомих грузинських кінорежисерів, що отримали міжнародні нагороди. У програмі фестивалю 5 стрічок фільми покажуть мовою оригіналу, проте з українськими субтитрами. Захід відкрили показом драматичної стрічки «Сповідь». Кінофестиваль триватиме до 25 листопада. Загалом підбір фільмів був таким, щоб вони були дуже різні по контенту, по візуалізації, по різним історіям. Це дуже, дуже круто, тому що це новий зір нових режисерів на нову Грузію. Натхнення довжиною у життя. В обласній бібліотеці відкрилася персональна виставка Людмили Зв'язочкіної. В експозиції представлено майже 100 робіт майстрині. Від вишитих ікон та картин хрестиком до прикрас, зроблених з бісером. Звінки жінка черпає своє натхнення, дізнавалася Євгенія Вартій. Майже 70 років тому вона вперше взяла голку та нитку в руки і з того часу з нею не розлучалась. Згодом Людмила Зв'яздочкіна спробувала вишивати і бісером. Майстриня ділиться, вона була першою у цій справі у Запоріжжі. Я любила бісер одягати, ну просто, може, дітки і воспоминання от ці. Я любила бісер. А потім, коли стала конструктором, я вже вирішила, що ж я не змогу сконструювати щось, хоча й книжок не було, нічого не було. Ну просто було цікаво іспитати свої сили, розумієте? З 2000 року я почала вишивати картинки. Спочатку маленькі вишивала, а потім почала великі. І от це з 2000 року, за 18 років, вся така колекція вийшла. В експозиції можна знайти сюжетні картини, ікони, рушники та прикраси з бісеру. Сама ж майстриня ділиться. Усе робить з любов'ю, тож витрачає щонайменше 2 місяці на одну роботу. Втім, деякі може вишивати роками. Наприклад, ось цю Людмила Зв'яздочкіна зробила за 1,5 роки. Там 33 цвіта ниток і 41 моток ниток пішов.
И 33 цвета. Ну и что там незаметно? Там через каждый крестик надо было другого цвета делать. Вот я только ее в этом году окончила, полтора года вышивала. Усі роботи жінка робить за схемами, інколи фантазує. Наприклад, ось на цих картинах майстриня додала ліхтар та квітку. Так хотіла зробити картину більш романтичною. Вишивати, каже, нескладно, втім для цього необхідна витримка та хороший настрій. Виставку жінка приурочила до свого ювілею, а саме до 80-річчя. Авторка передає свою жагу життя, свій смак до життя, свій оптимізм, бо вона вже не дуже молода людина, вона не дуже здорова людина, але те, що вона творить, це її тримає по життю. Тому і виставка в нас так називається «Вектор життя». То вектор її життя. Побачити незвичайні роботи Людмили Звьоздочкіної запоріжці зможуть до 15 грудня. Євгенія Вертій, Дмитро Драгунов, телеканал Z. На цьому наш випуск закінчується. Більше про життя міста дивіться на нашому офіційному сайті, сторінці у Фейсбук та телеграм-каналі. А я прощаюся з вами. Зустрінемось на телеканалі Z. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю вас. У чемпіонаті України з гандболу розпочався черговий тур. ЗНТУ ЗАБ на майданчику рідного палацу спорту приймав СКА Львів. Боротьби не вийшло, гості опиралися лише протягом стартових хвилин. Далі запорізький клуб, який за підсумками минулого сезону увійшов до першої четвірки національної першості, став грати у свою звичну гру. І львів'яни не витримали. На перерву команди пішли за рахунку 19-11 на користь ЗНТУ ЗАБ. Після перерви розгром продовжився. Фінальна сирена зафіксувала упевнену перемогу команди Ростислава Ланевича – 42-20. Цей результат вивів ЗНТУ ЗАБ на першу сходинку турнірної таблиці. В чоловічій баскетбольній суперлізі пройшли останні матчі перед майже тритижневою перервою. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» на майданчику палацу спорту «Юність» приймав столичний «Київбаскет». Гра подарувала безліч емоцій уболівальникам. Далі докладніше. Для запорізького клубу це був другий матч за три дні. Напередодні команда Валерія Плеханова також вдома поступилася чинному чемпіонові – черкаським «Мавпам», що коштувало їй першого місця в розіграші. Тож запорізці були налаштовані будь-що повернути собі лідируючу позицію. Желання було просто на височайшому рівні. Тренер скажет по цифрам, там очень большое количество подборов нападений, это говорит о том, что мы хотели добиваться своего, забивать очки, брать подбори, хотели биться в защите. Старт поєдинку був за гостями. Кияни досить швидко створили подвійну перевагу – 16-8. Проте після взятого Валерієм Плехановим тайм-ауту першу чверть вдалося звести у нічию – 22-22. Мінімальна перевага «Київбаскета» спостерігалася ще в другому відрізку гри. Але після великої перерви запорізці увімкнули підвищені оберти і ситуацію було зламано. Здебільшого цього вдалося досягти завдяки упевненій грі господарів під щитами. Показали хорошу гру сьогодні, агресивну, в першу чергу на нашому кольце. Я думаю, що, мабуть, сьогодні рекорд встановлено – 35 подборів. На нашем счете подобрали они в нападении 22 потери, то есть они фактически имели на 50 атак больше. Саме це і принесло запорізцям підсумкову перемогу з рахунком 88-82. Таким чином, набравши 20 очок, баскетбольний клуб «Запоріжжя» повернув собі першу позицію в турнірній таблиці. Перерву, що наступає, тренерський штаб використає для підвищення фізичних кондицій команди. Баскетбол у нас буде цього раз в день. Все остальное – степ, аеробіка. Тренажерный зал, и это на протяжении двух недель. Третью неделю мы уже непосредственно будем готовиться к приезду Одессы «Химика». Чемпіонат поновиться 7 грудня. Команда Валерія Плеханова цього дня на майданчику палату спорту «Юність» прийматиме «Хімік» з Южного. Дмитро Попов, телеканал «Зет». У спорткомплексі Запорізького національного університету відбулись традиційні змагання під назвою «Веселі старти». Вони проводяться вже третій рік поспіль. Програма заходу включає фізкультурні вправи, елементи команди і не тільки видів спорту. Про учасників та їхні результати дізнавайтесь у наступному сюжеті. Метою веселих стартів є популяризація здорового способу життя та мотивація школярів до занять спортом. Перший етап акції передбачає регіональні змагання в школах Запорізької області. Ті, хто показує найвищі результати, виходять до фіналу, котрий відбувається в спорткомплексі ЗНУ.
Цього року за призові місця боролося 12 колективів. Останнім часом в нашій країні багато йде дискусій з приводу того, місця і ролі фізичного виховання в освітньому процесі. Ми вважаємо, що в здоровому підтримуємо лозунг про те, що в здоровому тілі живе здоровий дух. Тому робимо все для того, щоб наше підростаюче покоління було здоровим, було сильним. Катерина Єрьоменко представляє школу номер 2 міста Енергодар. Її виступ на цьому заході можна назвати альтруїстичним. Багато хто з її колег по команді хоче навчатися в ЗНУ. Гідний результат на веселих стартах передбачає підтримку переможців під час вступу до цього університету. Саме заради допомоги друзям Катерина стала однією з учасниць акції. В цілому спорт у її житті посідає значне місце. Я закінчила туристичний, це скалолазання, орієнтування, отримала сертифікат. Це дуже занімательно, цікаво, підтримуєш здоров'я, їздиш на соревнування, займаєш призові місця. Цього хлопця звати Олег Буртинович. Він навчається в козацькому ліцеї. На веселих стартах – втретє. Його профільний вид спорту – футбол. Колеги по команді здебільшого займаються бойовими видами спорту. Те, що відбувається в стінах ЗНУ, не залишило юнака та його друзів байдужими. Дуже емоціональна, дуже стресова ситуація, тому що якщо ти виконуєш якісь вправи, ти можеш в будь-який момент заплутатися або забути, як треба правильно це виконувати. Потім дуже весело, цікаво. Перемогу на цьогорічних веселих стартах здобули представники Федорівської загальноосвітньої школи Пологівської районної ради. Срібло у школи номер 75 міста Запоріжжя. Замкнула трійку лідерів вже згадана школа номер 2 з Енергодару. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!